ми можемо приступити до того, щоб український народ вибирав свого президента. Чи той президент буде Віталій Кличко, чи той президент буде Арсеній Яценюк, чи він буде Олег Тяглибока, чи буде Юля, чи буде Петро Порошенко, не грає ролі. А роби. Бо я ж не хочу Парубія, він мені сподобався. Ну, він виконує феноменальну роль на Україні. Так довго, як він український патріот, як він розуміє, що він не є цар, не є король, він є слугою українського народу. Влада належиться народові. Але, якщо вибори не будуть чесні, не будуть прозорі, то будемо мати ще одного бандита. І тому сьогодні ми прийшли тут, поговорили, заспівали, загрілися, спаяні тим, що український народ робить, а він вирішує це питання. We have to help our people in Ukraine. We help them by getting America to not only declare its support, but to manifest its support. Sanctions against those criminals from Ukraine. Freeze their assets. Call upon the United Nations to institute a peacekeeping force in Ukraine. Діло, фактично, ми можемо дуже багато зробити. Тому я вас прошу, не задовольняємося тільки мітингами. Працюємо цілий час, бо наш Майдан не триває так, як наші. Вони там стоять 2 місяці, круглодобово. Вони чергуються, ми підемо додому, до теплих хат. Ми маємо з тої теплої хати працювати для добра нашого народу. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!